Два місяці слідства і нічого. У справі про захоплення військового аеродрому в Одесі віз і нині там. Підозри оголосили тільки військовослужбовцям. А ось хто напав на режимний об'єкт, поліція ніяк не може з'ясувати. Хоча більшість нападників не приховували облич. Чому буксує розслідування, вирішили з'ясувати наші журналісти. Військовий аеродром «Шкільний» повітряного командування «Південь» на околиці Одеси. Біля військової частини забудовник зводить розважальний центр. Суперечка, де проходить межа ділянок між військовими і комерсантами, зав'язалася ще у вересні. Але кульмінацією стало 29 жовтня. Під прикриттям людей у балаклавах, а їх було з півсотні, будівельна компанія розібрала бетонний паркан частини, просунулася вглиб аеродрому і встановила свою огорожу. Пізніше прокуратура констатувала, це було захоплення території військового об'єкту. Почали різати дерева, почали встановлювати паркан. Звичайно, було попереджено командування. Звичайно, реагували на це як на напад на військову частину. Тобто усі обставини бачила уся країна. Відтоді триває судова тяганина. Військова прокуратура оголосила про підозру заступникові командира частини і патрульному солдатові. Ті не чинили опору. І тепер їм загрожує до 7 років тюрми. А ось діями цивільних осіб опікується одеська поліція. Ми надіслали запит 1,5 тижня тому. Відповіді не отримали досі. Завісу таємниці відкрила обласна прокуратура. Розслідування проводять за статтею «Самовільне заволодіння земельною ділянкою». Наразі конкретно особи не встановлені, конкретно підозри комусь не повідомлено. Поряд із цим зараз проводяться слідчі заходи і досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Тобто майже за 2 місяці поліція навіть не встановила, хто напав на військовий аеродром. Хоч на оперативному відео осіб учасників конфлікту чітко видно, а один навіть відрекомендувався колишнім співробітником міліції. Я простий гражданин, да? Якщо ви не знаєте, полковник відставки МВД. Активісти обурені, що ця та інші резонансні справи не зрушили з місця. І вже багато днів пікетують прокуратуру. Вважають, силовики у змові із забудовником. Для поліції встановити факт і лічність, хто ці люди, і привлечь їх в відповідальність, не заставляє нікого труда. Но тим не менше, вони показують повну бездіяльність. Тобто крайніми залишились воєнні, тільки в відношенні їх обраної міри пресечення. Забудовники з журналістами, як і раніше, не спілкуються. Усупереч обіцянкам чиновників, паркан, встановлений робітниками на землях аеродрому, так і стоїть. Зараз військові намагаються вже в судовому порядку накласти арешт на цю ділянку і заборонити будь-які будівельні роботи на своїй території. Але засідання суду постійно переносять, а ось роботи не припиняються. Ліна Зеленська, Андрій Анастасов, Ігор Миханошин. Новини, телеканал Інтер, Одеса.